Коли закінчився той не так? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. 13 років тому. Задаю запитання, чому за 13 років не повернулись до НАТО? Що значить не повернули? Не повернулись. Тільки зараз зробили розворот. Але рішення, українського рішення записали в Конституції, і зворотнього рішення поки що немає. Україна ж не є членом НАТО. Не є. Ну от і все. От вам запитання. Тобто ми можемо говорити багато про 10-15 років назад, говорити людям, що вони щось не так зробили. Давайте скажемо, чому ми сьогодні не робимо? Що я винен в тому, що не робив. Ну, ви агітували, бачите. Ну так це ж було, повторюю, 13 років назад. Вже Я не знаю, наскільки це щиро було. Може, вас використовували з якоюсь метою? Я не знаю. Може, таке могло бути. Я не кажу, що цього не могло бути. Я кажу, не треба пов'язувати те, що не пов'язується. Був такий голова Верховної Ради Іван Степанович Плющ. Завжди в такому випадку говорив, не впихуйте, не впихуємо. Це точно. Пам'ятаєте, так? Так, депутат Заєць не стрибайте Я по вам залі. кажу, не впихуйте, не впихуємо. Мого блоку не так в зв'язку з Донбасом і анексією Криму нема аж ніякого. Добре, тоді скажіть, чи було це неминуче для України? От те, що відбулося з Кримом. Ну, аби, скажімо, ми постійно проводили активну, розумну, реалістичну політику, давали більше прав і свобод Кримові в вирішенні економічних, соціальних інших питань, не переносили всі активні дії, політичні, економічні і соціальні в центри для того, щоб вони приїжджали все вирішувати в Києві. Можливо, я не наголошую, це ж ми говоримо про аби, а в політиці аби воно так слово досить не кореспондується з реальністю. Можливо, такого не сталося. І в Криму, і на Донбасі. Дуже великий рівень централізації. А як свідчить історія не тільки України, централізація часто, густо викликає протистояння.